Я малюю без Каховська ГЕС, коли расисти зірвали. Почала малювати цю картину в Австралії, коли працювала учителем. Приїзд до Нової Зеландії, затратила багато часу, нервів, стресу, то закинула малювання. Знову дитину в школу строїли, так немає. І те, що вирішила закінчити, тому що ще одна ідея є намалювати картину про Україну. Дуже затронула мене ця тема в Україні, що не тільки війна, але й які гарські поступки Росії, як зірвати води і затопили села. Хочу бачити людей, хлопчина спасає корівку. Щось підемо краще. Бачите? Хлопчина спасає свою живність. Не тільки хлопчина, багато людей. Дом затоплений, пчілки намагаються себе спасти, всі хати під водою, човни. І ще це дві картини. Написано, це Каховська ГЕС. Це ось вода тече там. І це щось друга частина продовження цієї картини. Вона буде якби така вона. Буде вона якби складатися з двох частин. Ні, це неправильно. На цю сторону. Складатися ці двох частин цієї картини. Ось. Друга частина буде. Десь люди місто корабелі спасають, люди під водою, надії ждуть, що їх спасуть човники, люди мертві. Саме люди мертві з дітьми пливуть. Дуже трагічно, бабусі залишилися без домів, згорівши. Хлопчик на горбі стоїть з українським прапором. І там рашистські. В цей час, коли люди намагаються спасти своє життя від затоплення, то рашисти, там ракети. Ось вони ці ракети обстріли в землю, зриваються на лівому берегу і щось там. Це порт в Херсоні, залитий водою повністю. Звичайно, все в одну картину воно не вмістиш. Але що вдалося? Так. Щоб якось зберегти і показати світу в Новій Зеландії, що відбулося, тому що в Новій Зеландії і в Австралії я замітила, що останні два роки, ну не два роки, останні півроку за кордоном намагаються по цих по телевізорах, про новинах нічого не показує Україна. Вчора я робила треди одному мужику, вони кажуть, а що, війна ще до сих пор в Україні йде? Чесно кажуть, що я якось не змогла навіть слово сказати. Я говорю, як це так? Вони, знаєте, по телевізору показують, о, а ми не дивимося телевізор. А що, до сих пор увійшли, рік назад, коли війна почалася по телевізору в Новій Зеландії, і те в Австралії я не бачила, що вони там кожен день показували. Може, якийсь там канал стараються людей. Тому що якщо люди бачать негативне, вони теряють продуктивність, можуть депресії, і це все, звичайно, на економіку буде впливати, хто люди по світу більше всього воюють, щоб люди не перестали працювати. Не працюють, гроші в економіку не йдуть.
Так що ніхто не хвилюється про психологію, що там думає. Українцям треба проснутися. Так, трошки помогли і все. Тепер всі займаються своїм ділом. Кому не українцям їхню землю думати? Що мені здається так, що в Україні сидять і думають. Тільки ті, що хто на передній лінії зараз воюють, дійсно не знають, що війна не закінчиться без них, якщо вони, воїни, не підуть, не будуть стріляти. Вона піде і рашисти розгромлять все в Україні. Зроблять раб українських. Людей рабами. Також я зустріла в Австралії цікавих українців. Польщі теж, які дуже мене вразились тим, що байдужістю до України, коли я намагалась там фанрейз, чи що мені дивилися, наче якось з кришу впало. Раз вийшли, в вишиванках пустили українців кернс, помахали цими вишиванками, пофоткались і пішли додому, і ніхто. Ніхто абсолютно, я намагалась там носки хлопцям зібрати, ніхто не підійшов, навіть долара не дав. Сумно, я не хотіла балакати, не хотіла розказувати, але це реальність, це так воно є. Байдужих людей дуже багато, на жаль. Not too bad. Слава Богу, що знайшла сили малювати цю картину, тому що вона ж мені не можу покласти її в сторіч, тому що не закінчена. Я не люблю не закінчувати справу. Те, що почала, люблю закінчити, як запланувала. Але сумно. I think it's good. Добре. Це горіша дамба. Якась Іринка показала. Ще так. Каш любити. Ось якось так. Всі кажуть, які чудливі, яким всім жалко, але насправді кожен зайнятий своїм ділом. Звичайно, тому що це відбуває те, що люди дивляться, ага, він нічого не робить. А нащо мені здалося, вона все. Але ж потім навипили все. Людський розум створений так, щоб забувати все негативне. Для збереження, щоб якось з ума не зійти. Але це ж не значить, що і це можна забувати, треба забувати, як психологи рекомендують. Але якщо збудеш і завтра тебе ці рашисти вб'ють, твої дітей, твоїх внуків, то я намагаюся тримати цю пам'ять, малюючи якось, доказувати тим, що ні.
оскільки мені хотілося здатися, сказати, це ж не моя країна, я ж там не живу. Скільки людей, які живуть в Україні, їм пофігу. Сидять, бухають там, танцюють, молодіжку. Подивлюся в цих ресторанах. Боже, не вже всі такі дурні. Вже всі такі просто бездушні стали. А ще почула, що знедавно хлопці, коли повертаються додому, їх вбивають в поїздах. Затоплені знаходять. Російські диверсанти чи якісь ті, що українці, що підтримують руський мір. Тисячі, мабуть, мільйони їх. Туплять тихенько українських воїнів. І головне, ладно, кримінал відбувся. Чого ж українці-правоохоронці не розслідують? Знову ж таки. Де ж та людяність? Де та людяність? Де ж та людяність? Чому так? Мабуть, і в Бога люди перестануть зараз вірити, тому що бачать, що Путін скільки горя нараби побивав і нічого, рішив, живуть ці рашисти, і Путін живе. Поживає і добра нажива, і пофіг, йому ніхто нічого не зробив. Тобто це породжує людям, значить, думати, значить, Бога все прихали нам, щоб нас покорі мати. Це все наводить на думку, люди будуть так думати. Поп римський, як він там про Україну відізвався, про Росію. Вони думають, після цього хтось піде в цю католицьку церкву молитися, чи взноси робить. Ага. Надійтеся, тому що ось папа римський все ці слова проголошує, щоб покорі людей тримати. Звичайно, Бога треба вірити. Я вірю. Але не це, тому що мені хтось там каже, вір, там іди молись. Це точно треба бути. Так що дуже багато думок. Коли я була в Австралії, гроші, які заробляла, я чи там я відправляла церкву, яка доставляла амуніції, колеса хлопцям на передову. І людина, яка збирала всю славу на себе, добрала. До мене навіть не згадала, що я там. Я сказала, попросила, щоб мені даже просто дякувати сказали, нічого мені більше не треба. Дивіться, що люди з церкви накинулися, нам нема коли сказати дякую. Вау, цікаво. І тут, і навіть з церкви, і тут наумили українці плюнути. А як в обичному наркомані думати, що вони? Краще будуть поступати. Я там закінчила свої добре виглядаю. В принципі, я довольна. Покажете рисунок. Все вода тече.
Mm-hmm.